Останній раз ми виступали перед вами на TEDx в Києві 5 років тому. З того часу багато що змінилося. Ген став набагато красивіший і ще розумніший. Я стараюся з останніх сил залишити якісь залишки розуму, щоб зрозуміти, що робиться в цій країні, надати сенс тому нонсенсі, в якому ми живемо. І тоді наш TEDx набрав найбільшу кількість голосів. Ми це приписуємо, наш успіх, не вбивчій суміші краси і розуму, а приписуємо тому, що ми заділи дуже важливу тему. Тема, яка найбільш хвилювала людей, яка була нервом суспільства, і ми говорили про цінності. Ми не знаємо, чи ми зараз повторимо цей успіх, що ми минуло 5 років тому, але ми маємо ту саму тактику. Ми хочемо говорити про тему, яка зараз хвилює всіх. Це тема, що не сталося так, як ми хотіли після Євромайдану. От, що треба робити, щоб сталося так, як ми хотіли. Чи не треба цього революції і стільки революції, чи взагалі можна обійтися без революції? Власне, 5 років тому це була одна з перших таких усвідомлених спроб заглянути в майбутнє, подивитися, що там за горизонтом, подивитися, щоб зрозуміти, чи ми можемо бути самі тими, хто створює своє завтрашнє, чи ми можемо бути тими, хто планує своє майбутнє. І, власне, саме для цього в 2012 році, після того, як ми мали вже з Ярославом Грицаком і з багатьма іншими достойниками досвіду Унівської групи, в 2012 році, це був початок третього року президентства Януковича, ми зібрали Несторівську групу для того, щоб, як влучно сказав один з членів групи, Янукович не був наступним президентом, а наступний президент Януковичем. І, відповідно, ми намагалися зрозуміти, якою має бути Україна після Януковича. Ми намагалися зрозуміти, а куди нам треба дивитися, в що нам треба дивитися. Ми не встигли, тому що події розвивалися швидше, ніж ми могли очікувати. І ми своїм рішенням вийшли лише через рік після Майдану. Але сам шлях виявився несподівано цікавим і несподівано складним. Перший рік ми присвятили тільки дослідженню цінностей і розуміння цінностей українців. Нам довелося поставити запитання, які, здавалося би, вже мали мати свої відповіді. Наприклад, хто такі українці? Що таке Україна? З чого вона складається? А українці, вони чого хочуть? Що Україна дає своїм мешканцям і що Україна дає світові? І на ці запитання не було простих відповідей. І для того, щоб знайти відповіді, які ми можемо запропонувати самі собі, суспільству, в якому ми живемо, світу, в якому ми живемо, ми мусили війти в достатньо інтенсивної дискусії, зважаючи на те, що всі експерти, всі 17 експертів Несторівської групи були волонтерами. Це було з одного боку складно, з іншого боку цікаво і захоплююче. Це є наша група. От, і що ми встановили? Що, в принципі, з цінностями в Україні більш-менш в порядку. І якби це так не було, не було б Майдану. Ми потім поставилися питання, чи змінилися цінності в зв'язку з війною і економічною кризою. Ми зробили ще одне дослідження весною 15 років, і знаєте, за що люблю країну? Все одно вона в порядку. Отже, тобто ми зрозуміли, що можемо бути крок далі. От, і ми, дозвольте, що вам стенографічно скажу, що є наші головні висновки. І якби головна теза чи головна точка стратегії, яку ми пропонуємо, є те, що Україна має перейти на іншу взагалі траєкторію розвитку. Цю траєкторію розвитку не краще вам показати на статистиці. Я не буду мати цифрами, просто вам покажу певний графік. Був такий покійний британський історик-економіст Агнес Медісон. Він порахував. Ніхто не знає як, але порахував добре. GDP per capita починаючи з нульового року. Йду по різних країнах, і можна зараз це можна побачити. І що він зробив? Він зрозумів, що деякі країни рухаються цілком інакше, ніж інші, і ми це бачимо. Це країни, умовно кажучи, Європа і її діти. І бачимо, що до початку 19 століття більш-менш не всі розвивалися однаково. Вони розвивалися якось, але це були черепаші темпи. Натомість десь починаючи в 19 столітті, бачите, як різко міняється траєкторія, як починається відрив. Перший відрив в 1820 році, так? Починається відриватися. А пізніше головний відрив стається вже після Другої світової війни. Звичайно, що інші країни теж пробують це копіювати, але їм це не дуже вдається. От. І, очевидно, є третя група, які ледве-ледве повзуть. Україна перебуває між другою і третьою групою. Наше підозрює, що війна і економічна криза нас більше тягне до третьої групи, ніж до першої групи, але стратегія залишається того. Мимо того, які були, дуже важливо нам перестрибнути цю першу траєкторію. Нас дуже тішить, що деякі політичні сили, зокрема сила народу,
перебирає ці тези в свою програму. Вони теж ставлять програму «Сталий розвиток», отут сидить пан Пекар, який про це теж говорить. Тобто це стає якось таким добрим загальним тоном про це говорити. От, навіть президентська адміністрація має про це тезу, що Україна стремить до сталого розвитку. Нас турбує тільки одна річ, що дуже часто, говорячи «А», вони не кажуть «Б». Бо сталий розвиток ніде не існує природньо. Його треба добиватися. А як добиватися, про це не говорить. Якщо говорити дуже, дуже коротко, то економіка ніколи не лікується економічними засобами. Економіка не є той барон Мюнхгаузен, який може сам себе витягнути з болота за волосся. Економічні зміни робляться змінами політичними. І щоб розуміти, як робляться ці зміни, я хочу датися до такого доступу. Тобто друга теза, Б, яку бракує в багатьох наших політичних програмах, це те, щоб добитися сталого розвитку, треба пройти відкритий доступ. Це дуже тяжко розмовляти, це складне поняття, і дозвольте, що скористаюся з простої метафори. Щоб ми розуміли, що таке закритий доступ, я хочу вам показати цю картинку. Я майже без сумніву, не маю сумніву, що мало вас хто знає, що це таке, бо ви не мали цього досвіду. Це скринька для цукру. Це скринька для цукру початку 19 століття з наших земель. І бачите, дуже важливо, ця скринька має замок і має ключ. Чому? Бо в той час цукор був дуже дорогим продуктом. Він вироблявся тільки в колоніях. Тоді ще не знали способу вироблення цукру з буряка. Він вироблявся тільки в колоніях, завозився сюди. Він був дуже дорогий. І його тримали під замком для виключних оказій. Очевидно, ставлячи на стіл, коли були дорогі гості, або даючи це дітям. Але ідея така, що доступ до цього цукру мав тільки хтось один. Він мав ключ. Власник цього дому, господар цього дому. Звичайно, ви могли дістати цей цукор, але якщо ви, скажімо, до нього добре ставилися, якщо добре просили, от, але все одно в нього був головний доступ, він регулював. Це дуже добрий символ, як діяли суспільство до 1620 року. Тому що влада була багатством. Ключ був, власне, тою владою, яка тримав доступ до багатства. Багатство виробляли всі. Ті раби, які працювали в колоніях, але вони, очевидно, цим цукром не користалися, бо цей цукор попав в цю скриньку. А регулювання доступу до цієї скриньки відбувалося цим простим ключем. І це була головна причина, чому ми не мали цього зміни. Бо зміна стається тільки тоді, коли раптом власник ключа починає ділитися ключами, або робить копії цих ключів і роздає комусь іншому, тому що він вважає, що далі так бути не може. Він це не робить з власної волі. Переважно робиться з інстинкту самозбереження, тому що ситуація дуже складна. Все більше людей хочуть цукру. Або тому, що управління державою стане настільки складним, що більше цукру він дістати не може. Ну, класичний зразок – це те, що сталося з Британією. Вона перша вступила на цей час. Британія в той час займала 25% суші. Не суші, не японської суші, розумієте, території. Так? І щоб дати собі ради, вони вирішили дуже просту річ. Перш за все, не віддали частину своєї влади торговельним компаніям, які діяли нібито як влада, але не будучи державою. А друге, що вже зробили, не відкрили доступ для місцевих тубільців, які, здавши відповідні екзамени, могли стати бюрократами. В результаті величезною країною, яка була Індія, яка мала майже 250 мільйонів людей, управляло всього-навсього 100 тисяч британців. І це є та сума великого доступу, і оце от ми переходимо у цей відкритий доступ. Ми можемо дуже точно сказати, коли це сталося, в якій країні. Перше, хто це почали Британія і Франція в кінці 18 століття. Десь з середини 19 століття до них приєдналися Сполучені Штати Америки. Їм трьом вдалося більш-менш це зробити тільки до Першої світової війни, повністю перейти. Більше західних країн прийшло після світової війни, Другої світової війни, до них приєдналися азійські тигри, а зараз ми бачимо, як це пробує робити Польща, Естонія. Дуже важлива річ, не варто путати сталий розвиток з швидким розвитком. Може, ви знаєте, що в 20-60-х роках Радянський Союз мав найбільші темпи розвитку, до 7%. І вже тоді робили прогноз в 60-х роках американські економісти, що Радянський Союз пережене США не в гіршому випадку, в кращому випадку до 80-х років, в гіршому 90-х років. Радянський Союз не перегнав Америку тільки тому, що він перестав існувати, тому що старий розвиток припинився. Швидкий розвиток означає сталий розвиток. Ми зараз це саме бачимо в Китаї. Китай має надзвичайно швидкий розвиток, але ми знаємо, чим буде сталий розвиток, бо сталий розвиток має свою формулу, бо сталий розвиток добувається тільки через перехід оцей політичного класу. І це, власне, те, що настається в Україні. І поки цього переходу немає, ми будемо жити в періоду високої політичної турбулентності від кризи до кризи, від революції до революції. А це означає, що якщо ми хочемо зрозуміти, як будуть відбуватися перетворення, ми маємо добре розуміти, яким є суспільство. Ми маємо добре розуміти, в якому контексті відбуваються ці всі зміни. І тут настає момент, де нам треба
подивитися на себе і почати вчити нові слова в українській мові. Слово перше – інклюзивність. Практично це є характеристика українського суспільства, подобається нам чи ні, але ми маємо дуже інклюзивне суспільство. Що це означає? Ми приймаємо до себе, ми не відкидаємо. Ми вважаємо українцями не тільки тих людей, які мали батьків українців, які розмовляють українською мовою, ми вважаємо українцями тих людей, які поруч з нами, які нам близькі, або які поруч з нами, але навіть якщо вони далекі, ми їх все одно вважаємо українцями. За цим визначенням українцями є Сергій Нігоян, Михайло Жизневський, але так само Рінат Ахметов і Ігор Коломойський. Практично, що говорить українська інклюзивність? З одного боку, ми включаємо до своїх лав всіх, хто поруч. З іншого боку, це означає, що, наприклад, з клубу не виганяються корупціонери. Ті, хто вчинили, скоїли злочин, ті, хто вчинили неправильно, залишаються в суспільстві приблизно на тих самих правах, які вони мали досі. Вони можуть втратити якісь тактичні можливості, але вони залишаються з тим рівнем суспільної довіри, який вони мали раніше. А це означає, що ми є в суспільстві, яке постійно має отруту всередині себе і не може цю отруту подолати, не може від цієї отрути позбутися. А це означає, що такі революції, як Майдан, можуть змінити вектор, можуть підкоригувати напрям, але не можуть забезпечити одномоментної швидкої зміни. А це означає, що нам треба вивчати наступне слово в українській мові – це сталість, або англійською sustainability, яке практично означає, що будь-які зміни, на які ми орієнтуємося, мають бути сталими. Іншими словами, ми маємо перестати орієнтуватися тільки на вікна можливостей, а ми маємо почати орієнтуватися на постійний вплив, на постійну присутність, на постійну взаємодію. Іншими словами, це не спринт. Ми з вами знаходимося в марафоні. І навіть попри те, що зразу після Майдану, коли ми дивилися на зміни, на реформи, на спроби запровадити нові правила гри, ми дуже часто ставилися до цього як до спринту, а потім ми бачили, що після першої стометрівки наступає друга стометрівка, третя стометрівка, четверта стометрівка. Це не спринт, це марафон. А це означає, що ми маємо правильно розрахувати свої зусилля, ми маємо правильно спланувати те, що ми маємо. І, відповідно, це означає, що наслідком такого розпланування своїх зусиль з точки зору найбільшої ефективності досягнення результату, ми входимо в третє слово, і це субсидіарність. Що таке субсидіарність? Практично це означає, що проблема має вирішуватись на найнижчому можливому рівні. Якщо у нас з вами брудний під'їзд, то це означає, що ми маємо поговорити зі своїми сусідами і подумати, яким чином ми його приберемо, а не писати листа меру чи президенту. Іншими словами, якщо ми можемо вирішити проблему на місцевому рівні, ми її повинні вирішувати на місцевому рівні. І практично це означає, що в такому випадку ми даємо можливість країні змінитися там, де, власне, є найбільша потуга до змін. Найбільша потуга до змін в Україні є внизу. І це означає, що дуже важливо, щоб і зміни так само забезпечувалися внизу. Але не тільки. В цьому контексті дуже важливо зрозуміти, де зупинитися. Ми починаємо на нижчому рівні. До якого рівня маємо досягати? Відповідь дуже проста. Маємо досягати того рівня, де знаходиться розв'язка цих проблем. Говорячи англійською мовою, sky is the limit. Нічого нас немає, нічого нас немає зупиняти. Власне, і це те, що зараз, я думаю, в якійсь мірі не стається. І я хочу взятися з черговою іншою образу, яким дуже відомий, це порівняння першого і другого Майдану. Ті, що займаються серйозною політичною аналітикою, звернули увагу, що є дуже засаднича різниця між 4-м і 14-м роком. Різниця полягає в тому ставленні до лідерів. Ті, хто з вас був на Майдані в той час, вже були свідомими людьми, пам'ятають, що на першому Майдані Тимошенко, Ющенко було наше все. Це були наші боги. Так? Майдан перший був дуже горизонтальний, він себе не являв без лідерів. Ті, що були на другому Майдані, пам'ятають дуже добре, що наші триголові лідери, вони були, це були лідери опозиції, а до них ставилися толерантно, дуже часто скепсисом, а часто із сміхом. Тобто не було того, що на першому Майдані. Мовно кажучи, перший Майдан був дуже вертикальний, а другий Майдан вже був горизонтальний. І це не випадково.
Це теж відбувається за останні 10 років в цілому світі. І ми, власне, кажемо, що Україна є частиною того світу, тому що це пов'язано з новим поколінням. Покоління, яке дуже дигіталізоване, покоління, яке дуже освічене, яке інакше не бачить себе спосіб поведінки, ніж власне горизонтально. Це покоління Фейсбуку. Фейсбуку немає Януковича, Фейсбуку немає вертикалі, всі рівні. І, власне, це Фейсбук і ціла культура творить оцю важливу горизонтальність. В цьому є велика сила. Бо це говорить про зрілість і вже початки сестабіліти цього громадянського суспільства. Пару років перед Майданом відомий український журналіст Піховщик питав з такою іронією, а де в Україні громадянське суспільство? Тепер після Майдану можна спитати, а де тепер Піховщик? Зараз нікого немає сумніву того, що громадянське суспільство функціонує. Більше того, воно приймає на себе важливі функції держави. І ми це бачимо в Терському Русі, бо інакше навряд чи наша армія була вистати під цією агресією. Це суспільство живе, і воно розв'язує це питання. Тільки дуже важливе, тільки що не можна вирощувати квіти в нужнику. Не можна зупинитися на рівні прибирання свого власного під'їзду, знаєте, якщо в країні недобре. Ми починали свою стратегію створення стратегії розвитку Львова. І ми майже виробили ідеальну стратегію розвитку Львова, а потім зрозуміли, що не можна створити ідеальне місто в країні, яке далеко не ідеальне. Тому що рано чи пізно треба переходити до влади. І тут починається проблема. Тому що ця молодь, громадянське суспільство, вона любить горизонталь. Натерпіти не може вертикалі. Ми це дуже бачимо в статистиці. Вони рідше ходять на вибори. Вона не хоче формувати партії. І символом цього стала невдача Майдану, тому що з Майдану вийшла не одна майданна партія. Ми знаємо, були спроби в травні 2014 року, але ці лідери між собою не знайшли спільної мови, розійшлися, розчинилися у партіях влади. Є певний критерій, з яким можна міряти відкритий-закритий доступ. Скажемо, в економіці відкритий доступ міряться тим, скільки вам часу треба для того, щоб завести власний бізнес. Якщо це триває тиждень або місяці, країна ніколи не буде багатою. Або дуже простий приклад. Чи треба платити взятку за те, щоб дістати водійські права? Якщо треба, країна ніколи не буде суспільно багатою. Ви знаєте, що в країнах багатих водійські права дістають діти в школі, здаючи екзамен в останніх класах. Це не є жодна проблема. Так само є певні критерії, коли говоримо про політичні структури. В політичних структурах є дуже простий критерій про відкритого доступу. Партії мають формувати свої списки не за доступом до тіла, до цукернички, хто має до ключа. От. Не за певні гроші, а за так звані за праймеріс або за відкритими списками, де є принцип конкуренції. В нас з примруженням ока можна сказати, що тільки одна парламентська партія зараз існує, і це партія «Самопоміч», знову ж таки, з примруженням ока. Але навіть існування одної партії на таку велику країну 40 мільйонів є замало. Треба щонайменше 2-3 парламентські партії, які б могли йшли в парламент і почали дійсно перезавантажити країну і мати політичну волю, щоб міняти правила гри. І тому тут дуже важливо, щоб ця горизонталь нарешті почала перетворюватися в вертикаль. Тому що класика економічної політекономії каже, що всі важелі змін перебувають не в суспільстві. Суспільство може давати енергію для того, щоб втримувати. Але суспільство не може міняти країну, тому що важелі змін є у самої влади. І поки цього не сталося, знову повертаюся до того досвіду, ми будемо переживати період політичної турбулентності. А це означає, що ті речі, які можуть робитися внизу, мають робитися внизу, але ті речі, які мають робитися на горі, мають робитися на горі. А тепер на фінал. Я хочу нагадати, як в 98-му році на Михайлівській площі класик української літератури Білл Клінтон сказав українцям «борітеся, поборете». Я не знаю, чому Джозеф Байден цього не зробив, але настав час переосмислити класика. По-новому воно має звучати отак. Дякую.